Впродовж останнього тижня дніпряни шикуються у довгі черги на причалі. Цю переправу міська влада організувала, аби люди напряму могли дістатися протилежного берега. З 25 липня річковий транспорт курсує за новим графіком. Вранці та ввечері працює по 4 пароплави, а в день – 2. Наразі в планах додати ще один. Те, що ми зараз наблюдаємо, і ви дійсно побачите, більше 4 катерів сама переправа не в стані прийняти. Потому что происходит действие следующее. Один катер стоит на переправе, следующий уже ждет в ожидании. Добавление катеров не приведет к тому, что мы увеличим пропускную способность нашей переправы. Від пасажирів наша знімальна група дізналася, що ідея пересуватись пароплавами їм до вподоби. Єдине, що засмучує – черги та повільна швидкість трансферу. Раніше йшла по мосту, ну, як-то... дуже довго і незручно. А мінуси, ну, це, ну, черги дуже великі, а також не так швидко, як хотілося б переправлятись на другу сторону. Зручно, іншого варіанту немає. 15 хвилин інтервал – це добре. Ну, а як інакше можна дібратися? Зразу що на гелікоптері Філатова можна поїхати. Користуюсь дуже рідко, зараз їду на тренування. Дуже невдобно, людей багато, великі черги. Як альтернатива, як вам? Якщо тимчасово, то можливо добре. У міській раді запевняють. Теплоходи ходитимуть до офіційного відкриття нового мосту. Марко Ручка, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».